У Клевані, що у Рівненському районі, ледь не згорів триповерховий приватний будинок. А все через камін. У помешканні почав горіти дах. На місце події виїхало 4 пожежні автоцистерни. Ліквідація пожежі відразу ускладнилася досить складною структурою даху будинку. До того ж, дах був покритий металочерепицею. Нашим вогнеборцям довелося за допомогою спецінструменту із середини мансардної кімнати, яка розташована на третьому поверсі, вирізати отвори, щоб загасити дерев'яне перекриття цього будинку. Ліквідація складної пожежі тривала понад 2 години. На момент пожежі мешканці будинку були вдома. Саме вони зателефонували рятувальникам. Вогнем була частково пошкоджена покрівля будинку. Попередньою причиною пожежі є несправне пічне опалення.